Майкл Кларк, професор оборонних досліджень. Він був директором Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Вітаю вас в нашій програмі, професоре Кларк. Дякую. Приємно бути з вами. Якби прем'єр-міністр Великої Британії віддав наказ, Москва була б знищена. Це ви сказали у своєму інтерв'ю на Times Radio. У той час, як російський диктатор Володимир Путін продовжує погрожувати війною з НАТО, як ви вважаєте, росіяни пам'ятають, що НАТО також має власну ядерну зброю? Що ж, якщо ви послухаєте росіян, які виступають по спонсорованому і контрольованому державою телебаченні щовечора, ви зрозумієте, що вони не усвідомлюють, що НАТО має власну ядерну зброю. І я лише наголосив на тому, що Британія має незалежні сили ядерного стримування. Подобається вам це чи ні? Деякі люди виступають дуже проти цього. Я чітко розумію чому, але це просто технологічний факт. Щодня та щоночі наші атомні підводні човни знаходяться десь у водах Північної Атлантики. І якщо будь-який британський прем'єр-міністр віддає наказ про запуск ракет, то вони випустили би свої ракети через 5-10 хвилин після того, як буде віддано наказ. А коли ви подивитеся на кількість боєголовок, які один човен би міг запустити, це близько 40. У такому випадку вже не важливо, скільки російським ППО вдасться збити, їх все рівно буде достатньо, щоб знищити Москву. Кожна окрема боєголовка приблизно в 6 разів більше за боєголовку, яка скидалася на Хіросіму або Нагасакі. Так що це просто прямий технологічний факт. Ось що таке ядерне стримування. Вкрай неприємно про це думати, але це світ, в якому ми живемо. І коли ви слухаєте, як деякі росіяни та люди на кшталт Караганова, Сергія Караганова, яких я колись досить добре знав, говорять про те, що Росія має бути готова застосувати ядерну зброю проти європейських держав, тоді здається, що вони забувають, що ми перебуваємо в ситуації взаємного ядерного стримування. Чи означає це, що російська столиця і Росія вразливі до ядерної зброї НАТО? Так, російська столиця абсолютно вразлива до британської ядерної зброї. Я маю на увазі факт у тому, що британська ядерна зброя націлюється за планом НАТО, який є частиною американського єдиного інтегрованого оперативного плану. Тому в будь-якій спільній війні британська ядерна зброя буде використовуватися відповідно до вимог НАТО. Тому вона не обов'язково буде націлена на Москву. Але якщо Москва вирішить завдати ядерного удару по Британії, то британська зброя, я можу вам пообіцяти, точно дістане до Москви. Такою була доктрина з початку 1960-х років, і це те, що могло б статися. Якби йшлося про Росію та Британію в якійсь божевільній ядерній кризі, то вся наша зброя точно була б націлена на Москву. З вашої точки зору, чи стримують ядерні погрози Путіна західних лідерів від того, щоб дозволити Україні завдавати ударів глибоко всередині Росії за допомогою зброї західного виробництва, ударної зброї або крилатих ракет Storm Shadow? Вони вже це роблять. Я думаю, буде справедливо сказати, що ядерні погрози Росії не справляють великого враження на Британію, і вони не справляють великого враження на наших колег у скандинавських державах, в країнах Балтії, в Естонії, Латвії, Литві, але вони справляють певне враження на деяких наших колег в інших європейських країнах, і вони впливають на громадську думку, і ви можете побачити ефект від цього. Безумовно, в Німеччині ви можете побачити це в таких країнах, як Італія та деякі країни Південної Європи. Тому я вважаю сумним фактом те, що просто погрози ядерною зброєю в досить безрозсудний спосіб, який Путін та деякі інші члени його найближчого оточення роблять на регулярній основі, можуть вплинути на громадську думку в деяких західних країнах серед деяких верств населення. І таким дивним чином це показує, що ядерне стримування працює, і якщо ви погрожуєте ним досить часто, деякі люди починають спрямовувати свою політику відповідно до тих, хто цього боїться. І, безсумнівно, з'явилась ідея дозволити Україні використовувати свою зброю, що поставляється Заходом, для більш сильного удару по Росії по військових цілях. Однією з причин, чому деякі західні політики все ще дуже насторожено ставляться до цього, є загальний страх ескалації, а за страхом ескалації стоїть перспектива того, що, можливо, в якийсь момент у майбутньому ми можемо бути втягнуті в ядерну кризу. Особисто я вважаю, що це дуже надумано, я не дуже переймаюся цим. Ми завжди повинні бути обережними щодо ядерної ескалації.
Це занадто серйозно, щоб говорити про це легковажно, але мені здається, що росіяни отримують дуже дешеву перемогу, безрозсудно розмовляючи і лякаючи досить багато політиків і громадськості в деяких країнах, на Заході і в Україні, і в Сполучених Штатах, створюючи це відчуття, що ми повинні підтримувати Україну, але не давати Україні зброю, яка їй потрібна, щоб дійсно перемогти. І це, мені здається, дуже суперечливою і заплутаною політикою з боку багатьох західних країн. Також в одному зі своїх інтерв'ю на Times Radio ви говорили, що ракети Атакамс або Storm Shadow можуть бути використані по Росії протягом кількох тижнів. Чи вважаєте ви, що це рішення вже ухвалили західні союзники? Ні. Я думаю, що це рішення залежатиме від того, що станеться наступного тижня на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Там буде президент Зеленський. Він проведе переговори з президентом Байденом та американською адміністрацією. Він представить свій план на майбутнє, свої очікування щодо того, як Україна вестиме війну. І за лаштунками відбувається багато інтенсивної дипломатії, в тому числі з боку моєї країни. Мій уряд у Великій Британії досить старанно працює у телефонному режимі, розмовляючи з союзниками по всьому альянсу НАТО, і я думаю, що якщо станеться прорив у цьому питанні використання західної далекобійної зброї по території Росії, якщо буде прорив, я думаю, що він відбудеться, ймовірно, наступного тижня, і про це буде оголошено найближчими днями. Тому, коли я кажу, що думаю, що удари будуть дозволені для використання в найближчі дні, я маю на увазі, що це може відбутися наступного тижня. І я особисто був би дуже розчарований, якби цього не сталося. Я не можу цього гарантувати, я просто припускаю. Але я був би дуже розчарований, якби не було дозволу на використання далекобійної зброї проти суто військових цілей всередині Росії та військових цілей, які мають пряме відношення до російського вторгнення та війни всередині України. Причому на основі набору цілей, який може бути запропонований західним союзникам для затвердження. Я думаю, що Україна дуже чітко дала зрозуміти, що, дивіться, це все цілі, про які ми думаємо. Але якщо ви скажете нам, що деякі з цих цілей неприпустимі, то, можливо, ми викреслимо їх зі списку. Але, знаєте, ми зробимо все необхідне, щоб запевнити вас, що це суто військова відповідь. Я думаю, що це те, що президент Зеленський і його штаб, ймовірно, скажуть Сполученим Штатам наступного тижня. І особисто я сподіваюся, що їм все вдасться. Про що вони ведуть переговори? Про те, яка зброя буде використана, наприклад, ракети Атакамс або Storm Shadow, або про умови для цього рішення. Так, я думаю, що є 4 ракети або 4 системи, які особливо важливі для України. Одним з них є Storm Shadow, і Британія хотіла б мати можливість дозволити Storm Shadow, але це потребує схвалення США. Я маю на увазі, що Британія могла б дати дозвіл Києву на використання Storm Shadow зараз, і вони можуть бути використані. Технічно їх можна було запускати, але є ймовірність, що вони не зможуть пробити російську протиповітряну оборону без допомоги США у питанні націлювання. Я думаю, що там є технічна проблема. Тож найбільш ймовірно Storm Shadow, а Scalp – це французька версія Storm Shadow. Друга – це Атакамс, які є балістичними ракетами наземного базування, і вони будуть дуже ефективними, оскільки від них дуже важко захиститися, тоді як Storm Shadow – це крилата ракета, яка рухається зі швидкістю літака. Атакамс – це балістична ракета, яка рухається зі швидкістю падаючої ракети, що дуже ускладнює захист від неї. Тому ракети Атакамс дійсно важливі. Ще одна ракета називається JASSM, яка знову ж таки є американською ракетою. Знову ж таки, це дуже хороша ракета, і є досить великий інтерес до того, щоб дозволити використовувати ракети JASSM та поставляти їх в Україну. І четверта – це Торес, німецька ракета, яку Німеччина неодноразово відмовлялася постачати Україні. Таурус будуть дуже добрі. Вони корисніші для України, ніж Storm Shadow. І канцлер Німеччини заявив, що вони не будуть поставлені. Члени німецького уряду вважають, що мають бути. Німеччина, як завжди, розколота з цього приводу. Німеччина вагається щодо цього, але канцлер Шольц абсолютно виключає це в осяжному майбутньому. Подивимося, скільки триватиме це, адже він змінює свою думку щодо багатьох речей. Але поки що Німеччина сказала ні постачанню ракет Таурус.
І я маю на увазі, перш за все, що потрібно Україні, які б ракети чи системи не були дозволені, ключове питання – це цифри. Я маю на увазі, що постачання 10, 20 або 30 ракет не має значення. Для Україні потрібно кілька сотень таких ракет для того, щоб мати можливість регулярно обстрілювати російські військові об'єкти, що стримуватиме їхню військово-повітряну міць. Це утримає росіян подалі від кордону і ускладнить роботу російських плануючих бомб і балістичних ракет, дуже часто цих північно-корейських балістичних ракет, цих іранських балістичних ракет, які запускають по Україні, як по цивільних об'єктах, так і по військових цілях. Чи здатні західні союзники надати Україні сотні таких далекобійних засобів? І чи вважаєте ви, що є політична воля надати Україні таку велику кількість далекобійних засобів, далекобійних можливостей? Самі європейці могли б забезпечити, скажімо, кілька сотень, а Сполучені Штати могли б надати кілька сотень або, скажімо, 1000 ракет. І це стосується, на жаль, усіх сфер. Чи ми говоримо про артилерійські боєприпаси, боєприпаси для стрілецької зброї, літаки чи будь-що інше. Ми звертаємося по допомогу до Сполучених Штатів, коли потрібна велика кількість зброї, і європейцям знадобиться час, щоб збільшити власне виробництво та мати змогу надати більше, ніж обмежену кількість систем для України. І знову влітку 2022 року такі люди, як я, казали, що до весни 2023 року буде криза боєприпасів, тому що було зрозуміло, що західні арсенали досить малі, наші виробничі потужності скоротилися за останні 20 з гаком років, уряди не робили замовлень на більшу кількість боєприпасів. І не було нічого дивного, абсолютно не дивно, що ми зіткнулися з кризою боєприпасів взимку 2022-2023 років, і ось ми зараз перебуваємо перед зимою 2024-2025 років, і ситуація лише починає покращуватися, тому що замовлення, в які європейські політики вклали гроші минулого року, починають окупатися. Але навіть ці замовлення є занадто малі, щоб задовольнити потреби, які, ймовірно, виникнуть наступного 2025 року. У чому ви бачите головну перешкоду для того, щоб це рішення було прийнято саме зараз? Чи є ця перешкода в Білому домі, в Сполучених Штатах? Я думаю, що у випадку зі Сполученими Штатами головна перешкода у Білому домі. Я думаю, що у Джо Байдена є думки з різних поглядів. Загалом вважається, що держсекретар Ентоні Блінкен виступає за надання Україні ракет більшої дальності, а Джейк Салліван, який є радником з національної безпеки, набагато обережніший. І я думаю, що сам Байден схильний бути обережнішим, тому що він думає не лише про благо Європи та України, він думає про своє місце в історії та небезпеку війни, яка може вийти з-під контролю в останні 3-4 місяці його президентства. Тому я думаю, що головною перешкодою дійсно є думка Білого дому. Думки в Пентагоні, схоже, більш виступають за постачання, ніж проти. Але в Європі справжній розкол. Оскільки це має значення, Британія дуже виступає за те, щоб Україна мала далекобійні системи. Франція теж досить чітко висловлюється в цьому питанні, але інші європейські партнери – ні. І знову ж таки, я маю на увазі, що ставлення Німеччини є критичним не лише через ракети Таурус, а й тому, що я думаю, що німецька нерішучість впливає на інші європейські країни, тому що Німеччина є дуже важливою країною в Європі, а Британія зараз не є частиною Європейського Союзу, тому зараз ми маємо менший вплив, ніж мали раніше. Навіть у НАТО наш вплив менший, ніж міг би бути, через вихід з Європейського Союзу. Отже, у цьому сенсі ми зменшили наш власний вплив у сфері оборони та безпеки, як і в багатьох інших речах, вийшовши з Європейського Союзу. Тож нерішучість Німеччини має психологічний вплив на інші європейські країни, не лише всередині самої Німеччини, а й на інших партнерів. І небезпека полягає в тому, що європейці, знову ж таки, як завжди, очікують на лідерство з боку Сполучених Штатів. І якщо США візьмуть на себе ініціативу, Європа зрештою піде за ними. І якщо Сполучені Штати не готові взяти на себе провідну роль, європейці недостатньо об'єднані, щоб перебрати на себе лідерство від Сполучених Штатів. І це було проблемою протягом останніх 40 з гаком років.
Цілком можливо, що буде по-іншому. Хто б не переміг у США на президентських виборах, які відбудуться в листопаді, я думаю, що майбутнє американо-європейських відносин опісля буде зовсім іншим. Але все ж таки є таке, що європейці багато говорять. Вони дуже наполегливо говорять про те, що будуть робити. Але насправді вони роблять це лише тоді, коли можуть вишикуватися в ряду позаду Сполучених Штатів. Чи є сенс у тому, щоб США дозволяли Україні завдавати ударів у глиб Росії лише британськими крилатими ракетами Storm Shadow, але не ракетами Атакамс? Чи є в цьому якийсь сенс? Це дозволило б Сполученим Штатам сказати, що це європейські ракети, і те, що європейці вирішать дозволити Україні робити з ними, залежить від них. Таким чином, це дає їм можливість дистанціонуватися від будь-якого рішення. Росіяни будуть робити вигляд, що це на них ніяк не вплинуло. Так чи інакше, вони скажуть, що Америка повністю винна в цій політиці, дозволяючи Україні завдавати ударів по їхній країні. Це може мати певний ефект всередині Кремля, тому що це показало б, що Сполучені Штати все ще дуже обережно кидають виклик Путіну і кидають виклик усім цим безрозсудним коментарям, які Путін постійно робить про війну, і тому я бачу, що є певна логіка в тому, що Сполучені Штати кажуть Британії та Франції: гаразд, постачайте Storm Shadow і Scalp, ми будемо жити з цим, і ми надамо вам мінімальну допомогу або надамо українцям мінімальну допомогу з наведенням, але у вас не може бути Атакамс, ви не можете мати ракету, яку ви дійсно хочете. Тому що це було б занадто ескалаційно. Я бачу, що в цьому є певна логіка, але це дуже тонка відмінність. І я думаю, якщо Сполучені Штати заявлять, що вони підтримують удари на великій відстані по Росії, то вони повинні бути задоволені будь-якою зброєю НАТО, здатною на це. Чи не здається вам, що така обережність Білого дому лише стимулюватиме необдумані дії Путіна? Так. Саме так і відбувається. Вона полягає в тому, що кожного разу, коли ми відмовляємося брати на себе відповідальність за підтримку України в цій війні, ми стимулюємо агресію та нерозсудливість Путіна. І я говорив це від самого початку. Ми всі знаємо, що будемо перетинати ці червоні лінії, оскільки ескалація була закладена в цю кризу з лютого 2022 року. І я завжди говорив про це. І ця криза стане ще небезпечнішою, перш ніж ми зможемо побачити її кінець. І це так. Ми просто повинні прийняти це і спробувати з цим впоратися. І тому, ви знаєте, кожного разу, коли ми досягаємо якоїсь межі, постачаючи Україні реактивні системи залпового вогню, постачаючи Україні танки, постачаючи Україні F-16, ми чекаємо, а потім переступаємо її з занадто малою кількістю і занадто пізно, щоб реально змінити ситуацію. І якщо ми перетинатимемо ці лінії раніше, чіткіше і сміливіше, то Україна буде в набагато кращому становищі, але криза буде набагато небезпечнішою, ніж вона вже є. Але, на мою думку, ми повинні це прийняти. Я думаю, що цю кризу не можна стримати на низькому рівні, або якщо це станеться, то Україна втратить багато територій і буде знаходитися на шляху до ліквідації як незалежна країна. Чи вважаєте ви червоні лінії Росії нереальними? По суті, це так. Путін постійно говорить про червоні лінії, а потім, коли їх перетинають, робить люті коментарі, але більше нічого не робить. Тому що я завжди кажу людям, особливо у Великій Британії, коли вони кажуть, ось Путін робить це, Путін робить те. А я кажу, дивіться, він вже робить все можливе. Він робить усе можливе, щоб знищити Україну, навіть коли ми говоримо. А що ще він може зробити? Якби він міг зробити більше, він би це зробив. Але факт у тому, що він вже робить все можливе. А російська військова економіка демонструє не дуже хороші результати і, ймовірно, не буде особливо добре працювати наступного року. Я маю на увазі, що питання в тому, що Путін поставив економіку Росії на воєнні рейки, і це триватиме, ймовірно, протягом покоління. А це означає, що російський економічний розвиток зрештою буде стримуватися тим, що він є перманентною воєнною економікою. Але це також і погано для Європи в цілому, нам доведеться з цим жити. Але це також означає, що ця військова економіка Путіна почне працювати дійсно досить погано. Я думаю, навіть на полі бою приблизно з весни 2025 року, там вже є багато проблем, і Путін буде все більше залежати від поставок з-за кордону. І якби Захід справді був рішучим у цьому питанні, ми могли б зробити досить багато для запобігання цим поставкам з Північної Кореї та Ірану. Ми можемо зробити набагато дорожчим для Північної Кореї, Ірану та Китаю постачання компонентів для зброї російського виробництва. І я думаю, що в адміністрації Байдена є заклик почати займатися цим питанням,
намагатися слідкувати за дотриманням санкцій, які порушуються по всьому світу. І я думаю, що адміністрація Байдена намагатиметься зробити досить багато з цього між сьогоднішнім днем і січнем, коли Байден, хто б не переміг на виборах, піде у відставку. І я думаю, що однією з його спадщин буде те, що він провів ефективну санкційну кампанію проти Росії. І, знаєте, санкційні кампанії, ви повинні їх продовжувати. Не можна просто оголосити санкції, а потім сидіти склавши руки і нічого не робити, тому що всі санкції можна обійти. Отже, оголосивши санкції, ви повинні переслідувати тих, хто ухиляється від санкцій, ви повинні продовжувати закривати лазівки, ви повинні продовжувати робити ухилення дорожчим для тих, хто ухиляється від санкцій. І саме до цього американці готуються набагато більше, так само, як і Європейський Союз. Але їм, ймовірно, доведеться зробити набагато більше протягом наступних 12 місяців або близько того. І це може бути більш ефективно в найближчі 12 місяців або близько того, оскільки російська військова економіка зупиниться протягом 2025 року. Також була цікава стаття Reuters про те, що варіанти Володимира Путіна у відповідь, якщо Захід дозволить Україні використовувати ракети великої дальності для удару по Росії, можуть включати удари по британських військових об'єктах поблизу Росії або проведення ядерного випробування. Про це розповіли Reuters троє аналітиків. З якими наслідками може зіткнутися Росія, якщо завдасть удару по британських військових об'єктах поблизу Росії? Що ж, якщо британські військові об'єкти стануть ціллю, ми будемо ставитися до цього так само, як ми ставимося до будь-якої такої атаки. Це кримінал. І я маю на увазі, я думаю, що британські військові об'єкти дійсно досить добре захищені, і ми досить добре відстежуємо злочинців, російських злочинців, які діють на нашій території. Ми точно знаємо, що сталося під час отруєння Литвиненка у 2006 році. Ми точно знаємо, що сталося у випадку зі Скрипалем у 2018 році, хоча злочинці зникли, втікши до Росії на той час, коли ми про це дізналися. Ми дуже швидко дізналися і були наслідки. Росіянам це не зійшло з рук у дипломатичному сенсі. Тому, якби росіяни почали думати про удари, я не знаю, по британських авіабазах або по британських військово-морських базах, я думаю, вони б зрозуміли, що не втечуть. Вони нікуди не втечуть. І Велика Британія, я не думаю, що буде реагувати надто гостро. Ми просто ставимося до цього як до такого ж виду злочинності, як у 2006 та 2018 роках, і ми вже схильні до цього, коли ми страждаємо від регулярних спроб кібератак, багато атак програм вимагачів, переважна більшість з яких походить або з Росії, або від груп, які Росія підтримує за межами Росії, і ми піддаємося певному ступеню спроб саботажу. Тож ми напоготові до цього, і в певному сенсі, я не думаю, що це буде стратегічно значущим. Робити з цим щось було б незручно і дорого. Але я досить впевнений, що британські спецслужби дійсно є однією з сильних сторін, які ми маємо. У нас є багато слабких місць у Британії, але однією з наших сильних сторін є боротьба з тероризмом, розвідка і протидія диверсіям. У нас це насправді досить добре виходить. Розглянемо також найбільшу атаку України на російський склад боєприпасів у Твері. Ця атака спровокувала вибух розміром із землетрус у Росії. Що ви думаєте про цю масштабну атаку на російський склад боєприпасів? Так, це було вражаюче. Я маю на увазі, що все, що зареєстровано 2,2 за шкалою Ріхтера, є хорошим. Це означає військову ефективність цього. І в звіті вказано, що це була база для зберігання великої кількості зброї, яку Росія отримує від Північної Кореї і, можливо, Ірану. Отже, це хороший удар для України, і я думаю, що це значно скоротить постачання боєприпасів в Росію. Безумовно, сидячи у Великій Британії, можу сказати, що криза в Газі та питання Лівану та Хезболли зараз є головним питанням порядку денного. Небагато людей помітили, наскільки важливим був удар з боку України, якби Україна це не зробила, і ми можемо спекулювати про безпілотники, диверсії тощо. Але Україна, безсумнівно, створила цей потужний вибух, і він отримав дуже мало висвітлення, безумовно, у Великій Британії, тому що загальна увага була прикута до Близького Сходу. Що ви думаєте про поточну ситуацію в Курській області? Якою ви бачите нинішню стратегію України там? Це небезпечна стратегія. Якщо щось піде не так, то Україна може втратити і людей, і техніку в Курську, а також втратити Покровськ на півдні, і тоді це не послабить там тиск.
І якщо б це не мало статися, то це не сталося би. Але якщо це станеться, я думаю, що і президент Зеленський, і командувач генерал Сирський перебуватимуть під неабияким тиском у Києві. І я думаю, що це, очевидно, небезпека для них. Але Курська наступальна операція все ще триває. Вона розпочалася 6 серпня. І ось зараз 6 тижнів по тому, більше 6 тижнів по тому, і операція мені здається такою, що досі продовжується. Цікаво, що українські війська не намагаються йти вперед. Вони йдуть боком усередині російської території, що тримає їхні фланги досить обмеженими, короткими, і це дає їм хороший шлях відступу назад через власну сторону кордону, якщо їм це знадобиться. І я думаю, що ми побачимо сплеск української активності в Курську протягом наступних 2 тижнів, і причина, чому я це кажу, полягає в тому, що я думаю, що українці чекали на російську контратаку, яка відбулася і дійшла аж до Снягості. Можливо, я неправильно це вимовляю, але ви зрозумієте, що я маю на увазі. Так, Снягіст, якось так, Снягість, так, і вони цього не зробили. Українці втрималися там. І схоже, що все більше українських сил просуваються, щоб захопити Кишиню далі на захід, а також далі на південний схід. Отже, і я думаю, що одна з причин цього, ймовірно, полягає в тому, що президент Зеленський наступного тижня поїде до Вашингтона. Я думаю, що відчуття того, що Україна все ще успішно бореться в Курську, буде важливим політичним показником, коли він буде в Нью-Йорку і проведе дискусії з президентом Байденом і командою. Але загальний розрахунок все одно небезпечний, який полягає в тому, що якщо Україна втратить Покровськ, а вона його ще не втратила, хоча Росія зараз знаходиться в межах артилерійської досяжності, але якщо Україна втратить Покровськ і Часів Яр, який є височиною, яка домінує на підході до Краматорська і Слов'янська, то відволікання уваги Курськом може виглядати стратегічною помилкою. Але якщо вона не втратить Покровськ, не втратить Часів Яр, а Курська операція зможе тривати до кінця жовтня, початку листопада, а отже, можливо, потім триватиме протягом зими, то я думаю, що Україна може досить багато виграти в довгостроковій перспективі від Курської операції. Але суть в тому, що це небезпечна і ризикована справа. Сподіваюся, цей ризик виправдається. Ми теж сподіваємося. Також на Володимира Путіна тиснуть, щоб він провів чергову мобілізаційну кампанію, повідомляє Wall Street Journal. Також у Росії великий дефіцит людських ресурсів, пише видання. Наскільки шкідливою може бути ще одна мобілізаційна кампанія для Володимира Путіна? Так, я вважаю, що він точно не хоче цього робити, тому що часткова мобілізація 2022 року насправді була дуже небезпечною для нього політично і не мала достатнього впливу на саму Україну. Якби він пішов на ще одну часткову або навіть повну мобілізацію, я думаю, що він опинився б в незручному становищі, тому що він би змінив весь свій наратив про цю війну. Йому доведеться переконати російський народ, що це війна за виживання Росії проти Заходу, а не агресивна війна проти України, якою вона є, як ми всі знаємо, насправді. Однак я не думаю, що він на межі того, щоб це зробити, і я не думаю, що йому потрібно буде це зробити, можливо, до наступного року, тому що росіяни досить успішно купують людей, іноземних найманців, людей з інших частин Росії, які за ці величезні бонуси та зарплати готові ризикнути. І хоча це створює величезні проблеми на передовій, як з солдатами, які отримують нормальну зарплату, так і з солдатами, які отримують вдвічі і втричі більшу зарплату, це викликає обурення. Приводять більше солдатів, які не особливо добре навчені, це просто гарматне м'ясо. Так що з цим є проблеми. Але я думаю, що росіяни намагатимуться обійтися решту цього року і в наступний рік без мобілізації, просто купуючи більше сил з-за кордону та з інших східних частин Росії. У 2025 році, якщо Україна буде успішною у військовому плані, як я думаю, я вірю, і я сподіваюся, що це буде навесні 2025 року, то Путін зіткнеться з необхідністю оголосити якусь мобілізацію. Але я особисто не вірю, що це ймовірно, або що тиск на Путіна не посилиться до зими, тому що я думаю, що вони відчувають, що можуть підтримувати чисельність на даний момент, просто заплативши за це великі гроші.
І давайте також розглянемо нашу останню тему – ситуацію на Близькому Сході. Атака Ізраїлю призвела до того, що тисячі пейджерів Хезболли вибухнули по всьому Лівану. Як саме Ізраїлю вдалося провести цю атаку, і як це може вплинути на майбутню війну, майбутні секретні операції? Так, мене запитали про це кілька мовників, і вони сказали, що це означає. І я кажу їм, ласкаво просимо в майбутнє. Саме так виглядатиме війна, коли ціле суспільство може постраждати так, як воно не уявляло, через вразливість сучасного суспільства до електроніки та цифрових систем. Те, як ізраїльтяни, схоже, це зробили, моє останнє розуміння, і це зараз є у відкритому доступі, полягає в тому, що тайванська компанія, яка виготовила пейджери, як кажуть, постачала їх цій угорській компанії під назвою BAC. Зараз BAC виглядає так, ніби вони насправді були ізраїльською підставною компанією. І те, що насправді відбувалося, щоб не думала тайванська компанія, хто такий Global Apollo, щоб вони не думали, що насправді відбувалося, що ізраїльтяни самі виробляли пейджери, фізично виготовляли їх самі і робили так, щоб це виглядало як. Ніби це були пейджери Global Apollo, які були підрядні BAC в Угорщині, і вони випустили кілька пейджерів, які були чудовими, які працювали, і вони постачали їх різним клієнтам, а потім кілька пейджерів, які містили вибухівку, були поставлені Хезболлі. Так що якщо це правда, і я думаю, що саме тоді, це виявиться правдою, скажімо так, тоді це покаже, як і всі ці операції, що роками плануються. Ці операції займають багато часу. І, схоже, сталося те, що ізраїльтяни зрушили цю операцію з мертвої точки. Коли Насралла, лідер Хезболли, сказав усім прихильникам Хезболли припинити користуватися своїми мобільними телефонами і перейти на пейджери, ізраїльтяни раптом зрозуміли, що вони можуть збільшити виробництво пейджерів, наповнених вибухівкою. І це було великим бонусом для них, тому вони постачали їх. Те ж саме з іншими електронними пристроями, які вибухнули наступного дня. Мінусом для ізраїльтян є те, що, я впевнений, я не можу це довести, але просто дивлячись на час цих вибухів, 3:30 у будній день, це не був оптимальний час для початку атаки чи операції. І я думаю, що вони, напевно, натиснули кнопку, бо знали, що їх ось-ось викриють. І як головний розвідник розуміє, що виглядає так, ніби його ось-ось підірве інша сторона, то ви повинні активувати його тут і зараз, або втратити шанс. Отже, у вівторок минулого тижня настав момент використовуй або втрачай, і я думаю, що вони натиснули кнопку, і це створило низку подій, якими ізраїльтяни зараз намагаються скористатися. Отже, я думаю, що ці вибухи створили відчуття відплати в Лівані. Ізраїльтяни випередили удар у відповідь повітряними атаками протягом ночі. Подивимося, що станеться в найближчі 24 години. Але я цілком впевнений, що, хоча ці вибухові пейджери були задумані як перший, якщо хочете, особистий артилерійський обстріл, який відкрив кампанію, баюся об заклад, вони не мали наміру відкривати цю кампанію о 3:30 минулого вівторка в день. Дякую вам, професоре Кларк, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Бажаю вам всього найкращого. Моє серце з вами. Дуже вам дякую.